яке вони мають значення для єпископів, як греко-католицьких, так і римо-католицьких. І про що, власне, провідна тема цього разу? Ну, спільні реколекції – це завжди є спільна духовна дорога. І очевидно, що кожні реколекції мають кілька ключових моментів. Ну, найперше – це є іспит власного сумління. Слухаючи Боже Слово, а відтак відновлення того глибокого сопричастя між людиною і Богом, а відтак між нами, між братами. Я думаю, що коли єпископи католицькі двох обрядів, латинського і візантійського в Україні, разом роблять іспит свого сумління перед Богом, разом роблять свою дорогу, відновлюють свою дорогу до Господа Бога, відновляють оце сопричастя з Богом і з ближнім. Воно не просто зближує нас з Богом, а зближує нас між собою. Ми тоді обновляємося і відчуваємо, що властиво ми є одною єдиною церквою, одною єдиною родиною, хоча живемо це в різних традиціях. Цього року так спонтанно наш отець реколектант обрав як такий шлях реколекційний образ брата Адальберта Хмілевського, Ecce Homo, Ісус Христос, якого Пилат вивів перед людей, скатований в багряниці, зв'язаний, і сказав: ось чоловік. Цікаво, мене дуже вразило оці слова реколектанта про оці кайдани. Він говорив, що таким чином Христос начебто пов'язав себе з людиною, з людством. А для нас було цікаво зрозуміти, що цей образ пов'язує римокатоликів і греко-католиків, поляків і українців через постать митрополита Андрея Шептицького, який властиво замовив був цей образ ще тоді в митцях Хмільовського, який, пишучи цей образ, став монахом. І ми зрозуміли, що не тільки в тому образі ми бачимо ті глибокі зв'язки, пов'язання між людиною і Богом в обличчі скатованого Ісуса, але ми бачимо теж ті глибокі зв'язки, стосунки між українцями і поляками, між римокатоликами і греко-католиками в Україні. Думаю, що це такий дуже цікавий шлях, який обрав наш отець реколектант, ну і дуже глибоке Боже Слово, яким Господь Бог звертається до присутніх тут єпископів. Дуже дякую.